Незвичайний подарунок для головного тренера збірної України з футболу харківський художник Павло Ніфонов вручив Андрію Шевченко оригінальну інсталяцію його зображення, зроблену з вирізок надрукованих віршів Тараса Шевченка. Автор своєю роботою об'єднав дві легендарні особистості українського народу неперевершеного кобзаря та легендарного футболіста, а нині наставника національної збірної. Над портретом художник працював місяць. Подарунок вручили напередодні товариської гри проти збірної Сербі. Бі нагадаємо, матч відбудеться сьогодні в Харкові на стадіоні Металіст. Початок о 21.00 за київським часом.